Доброго дня, на годиннику 17:00 в ефірі ЮА Поділля інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Новий випадок захворювання на COVID-19 зареєстровано на Хмельниччині у жителя Нетішина. Пацієнт лікується амбулаторно. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Таким чином, за добу зафіксовано 7 нових випадків захворювання на COVID-19. Від коронавірусної інфекції за добу вилікували ще 3 людини з області. Їх одужання сьогодні підтверджено негативним тестом ПЛР-дослідження. Станом на 16:30 29 травня в області офіційно зареєстрованих 431 випадок на COVID-19. З них 211 осіб одужало. Від початку пандемії маємо 10 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 424 випадки COVID-19. З підозрою на COVID-19 у Хмельницькій обласній лікарні перебуває чоловік з Кам'янця-Подільського. Про це Суспільному розповів директор цього комунального неприбуткового підприємства Яків Цуглевич. За його словами, чоловіка направили на лікування в Хмельницьку обласну лікарню з діагнозом пневмонія. Згодом стало відомо, що чоловік з числа контактних осіб у хворого із Кам'янця-Подільського. Наразі він із підозрою на COVID-19 надалі перебуває у Хмельницькій обласній лікарні. У нього відібрали ПЛР-аналізи. Результати очікують у понеділок. Мені лежить в ізольованій палаті. Медпрацівники працюють тільки 3 чоловіка, лікар, медсестра і санітарка окремо. Мені зробили ІФА, ми отримали ямку, це показує, чи хворіє. Зробили ІЗЖІ, чи перехворіли ЗІВ, паніки немає. Туристичний сезон у Кам'янці-Подільському перейшов у режим онлайн. Заступник міського голови Вадим Савчук розповів, муніципалітет та задіяні в туристичній сфері підприємці чекали пом'якшення карантину і готувалися поновити роботу. Цьому завадив спалах коронавірусу в місті і районі. Як зараз у Кам'янці зустрічають туристів – далі у сюжеті. Сцена на площі «Польський ринок» у Кам'янці-Подільському порожня. Фестивалі відмінені. Замість гостей біля старовинної ратуші – лише пам'ятник туристу роззяві. Туристичний сезон довелося відкривати онлайн, каже заступник міського голови Вадим Савчук. Все-таки ми привернули увагу велику кількість людей, які полюбляють наше місто, людей, які, можливо, ще ніколи в Кам'янці-Подільському не були. У всіх соцмережах, розповідає директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Петро Гаврилюк, розмістили екскурсії онлайн та заходилися втілювати проєкт «Туристичне знакування». Проєкт має таке загальноєвропейське визнання вже, він відомий в усьому світі. По території міста, по туристичних маршрутах будуть розміщені вказівники, туристичні пілони, інформаційні таблички. Коли карантин у державі пом'якшили, в Кам'янці-Подільському відчинилися 2 музеї «Просто неба». Це старий замок Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника та музей мініатюр замків України. Працівник музею мініатюр замків України Олег каже, звичних прибутків після відновлення роботи заклад немає. Музей відвідують одиниці. Вже другу неділю ми працюємо. Порівняно як раніше до карантину, то зараз мало. 5-6-8. Статистика відвідувань дуже мала. В середньому десь замок сьогодні відвідує близько там. Протягом дня близько 30-40 осіб. Вихідні чуть більше. В цей період того року було тисячі туристів. Заступник міського голови Вадим Савчук розповідає, готелі, хостели, заклади харчування та музеї, художні галереї в приміщеннях зачинені. З його слів, бюджет Кам'янця за час карантину не наповнився, а втратив. Близько мінус 30 мільйонів гривень. Не до надходження в бюджет. Сьогодні Кам'янець-Подільський в великій частині потерпає від того, що і туристичний напрямок повністю зупинений. Міжміського сполучення немає. Заступник міського голови каже, в місті і районі спалах інфікування коронавірусом. Хвороба прогресує, з кожним днем випадки захворюваності трапляються. І сьогодні важко сказати, як далі ми будемо діяти в плані розвитку туризму. Вадим Савчук припускає, хворіють контактні особи, інфікованих ще на Великдень краян. Тому, каже, надіслали рекомендаційного листа Духовній Раді з проханням проводити богослужіння онлайн. Ті контактні особи, які попадають в коло аналізу, підтверджують, що в них є. Коли за вихідні в місті та районі кількість випадків ковід не збільшуватиметься, в Кам'янці планують відчинити решту музеїв. Петро Гаврилюк каже, в усіх закладах здійснюватимуть дезінфекцію та уникатимуть скупчень відвідувачів. І обробка рук санітарна, і масковий режим, і не
таке ще й масове відвідування, все-таки буде якесь певне обмеження на вході. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Зоокуток у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана відновив свою роботу після послаблення карантинних заходів. Про це Суспільному розповів головний інженер комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Тарас Панасюк. Додає, у зоокуточку проживає більше 20 видів тварин. Аби їх побачити, відвідувачі віднині мають дотримуватися карантинних заходів, яких саме у нашому сюжеті. Хмельничанка Тетяна разом із донькою чекали на послаблення карантину, адже полюбляють відвідувати зоокуточок. Ми відвідували зоокуточок минулому році, дуже любимо сюди ходити, з дитиною дуже їй подобається. Любимо ще того, що тут тварини живуть. Це не такий зоопарк, ну, який просто приїжджає, який перевозить, а тут от саме тварини живуть, і він тут бачив, що дуже добре. Головний інженер комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Тарас Панасюк розповідає, що намагається дотримуватися санітарних вимог щодо відвідування зоокутка. Розмежували, якщо черга до каси зоокутка, через 1,5-2 метри є відмітки, де люди мають вставати перед заходом в зоокуток, дезінфікують руки і обов'язково після відвідування зоокутка люди теж можуть дезінфікувати руки, роблячи для дезінфекції у нас на касі. Касирка зоокуточка Любов Любицька розповідає, що кількість відвідувачів трохи зменшилася через карантин. Будні дні набагато менше відвідувачів, ніж було попередні роки, але в вихідні дні трошки більше людей. Це наша робота, і, звісно, залежить від погоди. Після послаблення карантинних заходів змінився графік роботи зоокутка, додає Любов Любицька. Проте ціна квитка залишилася така ж, як і в попередньому році. Працюємо з 10 до 18 години. Дорослий квиток вартує 20 гривень, дитячий – 15 гривень, дітки до 3 років заходять безкоштовно. Більше 20 видів тварин налічується у зоокуточку, додає головний інженер комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Тарас Панасюк. Є птахи, є дрібна рогата худоба, гризуни, ну, у нас медвідь, потім кролики, хір, яструб, соків, крупи, вівці, кози, борсук, лисиця чорнобура. Хмельничанка Ірина живе за містом. Разом із донькою до карантину кожного місяця приходили, аби погодувати улюблених тварин зоокуточка. Так, дитині дуже приємно побувати. Їй подобаються звірі, ведмеді. Молодята Ксенія та Михайло не перший раз відвідують зоокуточок. Відвідували, були декілька разів. Наш улюбленець мішка тут було в минулому, позаминулому році було навіть три їх, а зараз, на жаль, один. Це одне з найкращих місць, яке ми відвідуємо часто. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин у підсумковому випуску.